Грати. Тисни старт зелену кнопку, і гра почалася. Клацни на рибку. Бачиш слово? А чи є в ньому потрібна літера? Якщо так, клацни на рибку ще раз. Впіймали. Поглянь праворуч, вгорі є відеречко. Рибка вже в ньому. Будь уважним. Раптом три помилки. І доведеться починати спочатку. Скільки ще рибок залишилось? Вперед!